Максим Морозов, боєць Легіону Свободи, майор МВС Авдіївка. Пряме ввімкнення зараз в наш ефір. Пане Максиме, добрий вечір. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо, що долучаєтеся. Донеччина, власне, постійно страждала за минулу, зокрема, добу. Маємо там постійні обстріли також. Та понад 20 людей поранені, 6 людей загинули. Це лише офіційна інформація внаслідок обстрілів, що відбувалось. Ми розуміємо, що Донеччина в найближчий період найгарячіша загалом точка на карті, тому що саме її потрошки спробує, хоча, віримо, йому це не вдасться, ворог відкусувати і тимчасово окуповувати. Про ситуацію з передової розкажіть, будь ласка. Ситуація напружена, ну, але контрольована. Авдіївка є переднім краєм фронту всі ці 8 років війни, і ці 100 вже більше 100 днів повномасштабного вторгнення. В Авдіївці з кожного дня гаряче, від 10 до 20 обстрілів за день, тому ну, ситуація така складна. Складна, напружена, бійці героїчно стримують натиск ворогів, незважаючи там, яка бригада, зміняється бригада, але кожна бригада за деякий час освоюється і успішно дає кацапам по зубах. Тільки кацап отримує по зубах, він зразу зупиняється. Якщо якась бригада проявляє м'якість, звичайно, вони тоді сунуть, тиснуть, намагаються зробити прорив за допомогою там тактики вогняного валу, чи нічної атаки піхоти, чи за допомогою МСВ, мотострілкових військ, чи, допустимо, якогось танкової атаки. Якщо бригада освоюється, бігом дає кацапам по зубах, вони зразу зупиняються, розуміють, що на цій ділянці фронту мотивовані бійці, які можуть їм влаштувати пекло. І, звичайно, шукають інші слабкі місця. За цей період, за ці 8 років і за ці 100 вже ще днів повномасштабки на території Авдіївки, скажімо так, ворог не просунувся ні на метр, тому що завжди хлопці нові, чи які тут були, які їх міняють, розуміють, що якщо поступитися кацапою хоч метр, це буде коштувати їхнього життя. Тому обстановка тут завжди складна. Дякую вам за те, що робите. Дякуємо вашому обличчі всім українським захисникам сьогодні. Максим Морозов, боєць Легіону Свободи, майор МВС з Авдіївки, про ситуацію, яка там є. Але ще на завершення одне коротеньке запитання буду мати з приводу настрою та військовослужбовців України, розуміючи, власне, що от на Луганщині ситуація тимчасово дещо гірша, і дуже правильні кроки робить українське військове керівництво, коли береже людське життя, тому що є неспівмірним відношення людської сили зі сторони Росії і України. Як до цього ставлять це військові в Авдіївці, для прикладу, так і на Донеччині, як вони реагують, яким є їхній бойовий дух? Ну, я би трошки у вас питання дуже обширне, тому давайте просто про бойовий дух. На Донеччині такий батальйон «Свобода», якщо ви знаєте, показав свій дух. Один батальйон з допомогою звичайно інших родів військ показав, що таке бойовий дух. І кацапи в Северодонецьку отримали від батальйона «Свободи», який також є в Легіоні «Свободи», і від інших збройних сил, тобто мотивованих бійців, вони отримали там пекло і втрати величезні, що призвело навіть зараз до заяв, які ми чуємо від Російської Федерації про оперативну паузу. Тобто налаштування бійців – це одна із таких ключових аспектів нашої перемоги. Мотивація авдіївських бійців, які зараз обороняють Авдіївку, достатньо висока. Вони розуміють, що треба кацапа бити, що ця нечисть сама не піде і сама не здасться. І ніякої жеста доброї волі не буде. Як на острову Зміїний, поки їх не знищити, ніяких жестів доброї волі від цієї гідри, від цієї імперії зла ніхто не буде очікувати. Тому рожеві окуляри треба знімати давно, і ніякі жести доброї волі від Путіна, від колективного Путіна і від імперії зла очікувати не треба. Тільки жорсткий удар по морді, тільки чітке знищення ворога може зупинити і повернути наші кордони. Всі партнери – це дуже класно, це дуже добре, вони хороші, дякуємо їм, але тільки наша мотивація, тільки наша залізна воля і тільки наше бажання знищити ворога зупинить їх і поверне наші кордони. Thank you.